Все, можеш вилітати. Зараз я десь трохи вище поставлю. І лети, дружочок. Лети до мами, папи. До мами та до тата. Давай. Дашка. Відкриємо. Подивимося. Зараз мені потрібно десь вище, так як колись ми. Відкрила. Біжи. Не хоче. Треба, мабуть, відкрити. Видно, що він уже відпочив. Зараз ми спробуємо і будемо дивитися. Тут же ж відкривається. Так ми й робимо. Відкриємо. Зіб'ємо купу і випустимо. Це білі пташки. Ми йому допомогли. Він трішечки прийшов в себе. Так, відпочив. Хвостика трохи боїться, боїться. Боїться, тому що біжи. Ой, а ти зачепив. Все, не вздумай. Не получиш. Все, полетів. Ой, нас. Получиш. Ні, йому ще рано вилітати. Рано. Він ніби полетів, мабуть, вони його трохи придавили. Тому все-таки назад. Рано, рано, рано ще. Ставимо назад. Нехай набирається сили. Біжи назад, то вони тебе з'їдять. Звичайно, він став полохливий. Чому? Тому що це дика пташка. Але йому ще рано долітати. Бачите, йому не вистачило сили піднятися. Трохи піднявся, а Дашка зразу з своїм мисливським. Добре, що котів не було. Дашка зразу погналася за ним. Тому все, залишаємо. Нехай п'є водичку. Відсипається. Можливо, завтра ми його випустимо. Ліка, краще хай поживе в клітці. А він їсть. Він ще, я не бачила, Ліка. Я не бачила, щоб він їв, я не бачила, щоб він пив. Я йому лише крапельку водички на клювик капнула. От. А побачила, що він хоче вилетіти, тому думала, що ми його випустимо. Але він не піднявся високо. І далі Дашка на нього побігла, але він упав біля смородини. Тому залишимо його. Нехай він очухується, мабуть, вони все-таки його трохи подушили. І він ще дуже маленький. Нехай він приходить. Мабуть, треба кормити. Так, будемо. Я думаю, що будемо його кормити. Так, можливо.
мушки, комарики. Ну, будемо щось.